9 метрів заввишки. У Запоріжжі в рамках фестивалю сучасного мистецтва «Гогольфест Покрова» встановили інсталяцію «Дерево пам'яті». Металева конструкція присвячена загиблим захисникам та захисницям України. Її автор – молодший сержант ЗСУ, художник-постановник Дмитро Костюминський. Вона складається взагалі з 6 чи 7 елементів. Це символічно, що вона зроблена саме з металу, тому що це парк металургів. І взагалі Запоріжжя, у мене асоціація як символ залізо. І так, як це пам'ятник нашим загиблим воїнам, я вважаю, що всі наші воїни, які наразі захищають нашу країну, які вже загинули за неї, це люди, які зроблені зі сталі. Дмитро Костюминський розповідає, на дереві замість листя – трубки, на яких згодом будуть викарбовані імена загиблих військових із Запорізької області. Цей передзвін, цей дзвон – це як відлуння, голосу чи пам'яті про кожного бійця, що ми говоримо про те, що він присутній постійно з нами. Сама ритуалізація ще цих трубочок музичних інструментів буде відбуватись таким чином, що одну з викарбованих зім'ям, одна трубочка вішається на само дерево до всіх, друга трубочка вона дариться самої родині. Також, каже автор інсталяції, дерево оздобили дзвонами. Є один з таких символів і взагалі, як згадати про загибель когось, це ударити в дзвін, це нагадати, що ми разом, що ми пам'ятаємо про загиблу чи загиблого, і це як віддати шану. Металеву конструкцію у парку металургів почали встановлювати тиждень тому, каже головний технічний менеджер фестивалю Олексій Гармаш. Вона є центральною композицією комплексу «Посадка дерево пам'яті». Технічно вона складна, але не так, щоб зашкалююча. Складність полягала швидше в тому, що були дуже обмежені терміни. Оце складності. Ці колокольчики вони тримаються на чому? Воно прикріплене до планок, планки до дерева прикручені болтами. Намертво через гравера, там все як треба. От. А на самій планці вони тримаються на дуже тонкому тросу з нержавіючої сталі. Тому вважайте, що це навіки. Ще має бути продовження сама посадка. Сама посадка – це елементи дерев, з якого в кінці якої алея, по якої йде елементи дерев, в кінці якої вона збирається центральну композицію, власне, в само дерево. Це буде алея до сходів. Це хоч пам'ять яка буде, тому що все це словесно, все забувається. А коли це вже от це йдеш, от дзвоники, це, ви знаєте, це, во-первых, тривожить, але як-то, мені кажеться, що це правильно. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.